бачите зараз у пилі вікні, ви бачите, що відбувається засідання аграрного комітету, зокрема. І буквально пару секунд до того ви бачили, що біля стін комітетів Верховної Ради відбувається акція «Мітинг», де громадяни України, представники політичних сил виступають проти того, щоб в Україні продавали землю, проти запуску ринку землі. До речі, кажучи, цього тижня, можливо, навіть завтра, в Верховній Раді будуть розглядати відповідний законопроект, який має запустити обіг земель. Крім того, триває ще комітет з нацбезпеки і оборони, а о 16-й годині, це буквально за 30 хвилин, Верховна Рада має розпочати вечірнє засідання. Ми ж продовжуємо розмову із нашим гостем Михайло Головко, народний депутат України 8-го і 7-го скликання. Говоримо ми зараз, завершуємо нашу розмову щодо формули Штайнмаєра. Обговорили ми певні загрози, на думку пана Головка. Отже, амністію обговорили, створення окремих правоохоронних органів на цих територіях обговорили. Що ще? Два слова тільки скажу, що дійсно ми зараз проводимо акції протесту, пікету під стінами Верховної Ради. Іде засідає комітет аграрної політики, який буде розглядати питання ринку запуску землі. І, до речі, закликаємо завтра всі підходити під стіни Верховної Ради, тому що противники, і завтра дуже багато людей з'їжджається, які виступають проти ринку землі, те, що сьогодні влада намагається продати українську землю. Тобто проти того законопроекту, який на сьогодні який Міловано презентував. Біля комітету Верховної Ради з питань аграрної земельної політики триває пікет проти ухвалення закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. На місці перебуває наша колега Дарина Добровольська. Дарина, вітаємо тебе. Що люди говорять, чому проти продажу землі? Це класно, що так позитивно розійшлися, але все-таки треба покричати. Ганьба їм! Ганьба! Не Фьодов! Ганьба! Не Фьодов! Ганьба! Вітаю, колеги. Власне, від комітету з питань аграрної та земельної політики мітингувальники перейшли до будівлі Верховної Ради. Зараз вони під будівлею Верховної Ради. Тут зібралися близько понад два десятки мітингарів. Власне, можете побачити їх позаду мене. Вони розгорнули плакати, кажуть, що не дозволять продавати українську землю іноземцям. Ось такі їх вимоги. Вони, власне, пікетують засідання комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Вони наголошують, що закон про ринок землі, на їх думку, становить загрозу для національної безпеки України. Також кажуть, що будуть збиратися тут і завтра, аби розказувати людям про своє бачення цього, власне, закону і те, що, на їх думку, його прийняття є неприпустимим. Отже, зараз мітингарі під будівлею Верховної Ради будуть перебувати тут і надалі. Така інформація в мене на цю мить, тож вам слава, студія. Я просто... Дякуємо тобі. Я нагадаю, це наша колега Дарина Добровольська, яка знаходиться на пікеті, який триває біля аграрного комітету, де розглядають сьогодні закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Ми нагадаємо, що спілкуємося з Михайлом Головком, народним депутатом України 8-го скликання. Пане Михайле, щодо ринку землі, чому ні? Чому не час? Ну, що в країні не складається вже 28 років, що не можуть запустити обіг земель? Насправді, давайте чесно говорити, всі ті реформи, які запускали в Україні, закінчилися одним пограбунком українців. Пригадуєте велику приватизацію в 90-х, 29 тисяч заводів, фабрик, підприємств розпродали, українці залишилися без нічого, а зато сформували вузький клас олігархів, так? Що буде з продажем землі? Які наслідки нас чекають? Давайте подивимося на тих країнах, де цей ринок запустили. Всіх закінчилося негативними наслідками, такі як Аргентина, там, чи там, та ж саме, Бразилія. Слухайте, це давайте подивимося там, де не запустили. Там ще гірше. Давайте так, в Ізраїлі. Немає ринку землі. Так, давайте подивимося Канаду. 92% землі в Канаді. Давайте подивимося Кубу, Венесуелу. Давайте подивимося в Канаді, де 92% землі в державній власності. Ми дивимося на саме ту Німеччину. Там створений державний земельний банк, яка викуповує землю в держава. Так, якщо хтось хоче продати. Сьогодні, до речі, перше місце по викупу землі з державою займає Сполучені Штати Америки, де Америка сама, ну, країна, уряд викуповує землю в приватних громадян. Тобто так ми говоримо.
говоримо, що наслідки у нас в час війни, коли ми маємо з боку війну, коли в нас агресори, які хочуть сюди зайти, яка гарантія, що вони просто не скуповувавши українську землю через підставних осіб, в тому числі тих самих туристів, які мають паспорти громадян України, будуть володіти там по 200 тисяч гектарів землі і так далі. Це ж соціальна революція. Що це буде? Це заплиниться виробництво на селі. Це будуть вимирати села. Люди просто повиїжджають. І в цьому результаті, яка сьогодні гарантія захисту тому селянину продати свою землю? Та він ті кошти просто не отримує. Вони вже розробили десятки схем, яким просто вилучать землю селян. Михайло, я от скажу, вони дивіться, це хто? Вони це хто? Ну, сьогоднішня влада планує. Наприклад, перше, вони хочуть дозволити давати кредити під купівлю землі, так, орендарям, які орендують людей паї. Тобто під заставу того самого паї. Тобто селянина просто заберуть землю, тому що ті кошти потратять Бог зна куди, а завтра банк прийде і скаже, це вже земля не ваша. Друге, сьогодні бізнесмени, маючи адвокатів, юристів, кошти, не можуть втримати свої активи, де рейдерські захоплення відбуваються. То що бабця на селі, як може захистити власність свій пай, коли завтра його перепишуть, скажуть, так це вже не ваш. У нас сьогодні чорні реєстратори, нотаріуси є, які безконтрольно, незаконно всі ці роблять переписи. Яка гарантія? Тобто, відкривши двері, ми просто відбудеться, знаєте, як тотальний перепис власності землі в людей. От і все. І люди не зможуть себе захистити. Вашу позицію з'ясуємо. Ви загалом за відкритий ринок землі? Ні, так, я вважаю, я проти, тому ми запропонували створення земельного державного банку. Якщо людина відмовляється, хоче продати землю, будь ласка, продай її державі. Угу. Але за ринковою ціною, як це є в світі. Сьогодні в Словенії 17 тисяч доларів гектар землі. Сьогодні в Греції 12 тисяч доларів гектар землі. В Італії 40 тисяч доларів гектар землі. А в нас за 1000 доларів забирають за копійки. Сьогодні орендна плата 5-7 тисяч гривень, не менше. Тобто, виходить, що за 4 роки людина повністю собі, яку би мала отримувати плату за пай, компенсовує, викупивши цю землю. Що це говорить? Це за безцінь, це просто пограбунок. Я взагалі маю великий сумнів, що українці отримують кошти. Вони просто через різні схеми цю землю заберуть. Так, як це було з ваучерами. Роздали ваучери, я пригадую, в 90-х роках батьки мої прийшли, тішилися. О, тепер будемо багаті. Ага, що стало? Українці голі, босі, просто волосі, пограбовані, а заводи опинилися в одних руках олігархів. Тому так само буде з землею. І 90% землі вона буде взагалі в руках олігархів, взагалі і транснаціональних корпорацій, іноземців. І тому ми тут жодного впливу не будемо. Ми просто втратимо існування як своєї країни. Тому земля – це не товар. Земля – це стратегічний простір нації, де ми маємо жити і передати її наступним поколінням. Ну, а ми маємо створити умови, щоб фермер розвивався, давати йому кредити, давати йому техніку в лізинг, щоб вони створювали продукцію, переробку, робочі місця. Завтра цього не буде. Сіл просто щезнуть з лиця землі в Україні. От і все. А добре, Михайло, а тоді навіть за умов мораторію велика кількість землі зуміла змінити власника? Ну ви ж не будете цього заперечувати. Через перше, через спадок, через оформлення спадщини, через заповіти і таким лише в такий спосіб. Це штучно стримує оцей ринок вакханальний, який би мав запуститися, мораторій. Я розумію, що це не панацея і це не вихід ситуації. Тому ми кажемо, ми запропонували, давайте ще Свобода і в 7-му скликанні, в 8-му скликанні пропонувала, створимо закон про заборону продажу землі сільськогосподарського призначення, який передбачає формування державного земельного банку. Так, ну давайте говорили. Хай в державну власність переходить, хай держава виставляє в оренду, хай дострокову оренду. Чому іноземці не хочуть заходити? Заходять, беруть в оренду, вкладають кошти. А нащо продавати? Пане, це, знаєте, земля – це як нирка. Її продав один раз і все, більше немає. Зрозуміло. Ми вашу позицію почули. Представник Свободи у нас сьогодні в студії. І досить радикальна позиція звучить щодо… Рішуча. Рішуча, так. Позиція щодо ринку землі.